Хмельничанин Ярослав розповідає, що не проти вакцинації, але додає, має побоювання щодо щеплення, тому вирішив поки не записуватись у чергу. Покамість не планую. Моя думка на цю тему буде негативна до тих пір, поки не буде досліджено і до тих пір, поки керівництво не дасть добро на вакцинацію. Не дасть прикладу для вакцинації. Хмельничанка Лілія сьогодні записалась у чергу на безкоштовну вакцинацію від коронавірусу через мобільний застосунок «Дія». Каже, так і порадила зробити сімейна лікарка. Зайшла у інтернет, прочитала, що можна записатися у чергу в сімейного лікаря. Зв'язалася з нею, і вона мені порадила зробити це через додаток «Дія». Зайшла у додаток, але не змогла зареєструватись, тому що його потрібно було оновити. Я оновила, вела ПТАП на свої дані, вела місто Хмельницький, і мені показало, що я стою у черзі. Механізм, за яким сімейні лікарі записуватимуть пацієнтів до черги на вакцинацію, поки що розробляється. Сьогодні ми отримали інформацію щодо саме того процесу, який має здійснюватися по запису на вакцинування всіх наших громадян, нашого населення, які входять і до першого, другого, і навіть до п'ятого етапу дорожньої карти по вакцинуванню. Цей процес саме запису на вакцинування ділиться на кілька пунктів. Тобто це є документ, який має 15 аркушів, і ми зараз на стадії його вивчення. І саме механізм запису і механізм отримання самої вакцинації нами зараз йде на розробці. Тому ми плануємо, що сьогодні-завтра ми цей процес освоїмо. Наразі на Хмельниччині записатись на вакцинацію від COVID-19 можна, зателефонувавши до контакт-центру Міністерства охорони здоров'я або самостійно через застосунок «Дія», пояснює заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Косовська. Якщо говорити про електронний додаток «Дія», то там програма відпрацьована таким чином, що зразу відповідно до особи, яка телефонує, за місцем її проживання, за декларацію, яку вона уклала з лікарем, зразу відповідно до розгорнутих майбутніх пунктів щеплення, тоді формується черговість і можливість проведення такого щеплення. Аналогічно це і стосується центрів первинної медико-санітарної допомоги, які наразі обліковують осіб, які бажають щепитися. Щеплення проводитиметься мобільними бригадами на базі центрів ПМСД, яких на даний час в області функціонує 32, додає Тетяна Косовська. Пріоритет іде на людей віком від 60 років. І на останньому етапі за достатньої кількості вакцин щепленню підлягають все населення, якщо є бажання щодо щеплення. Наразі відпрацьовується перший етап, ми навіть не дійшли до другого. Всі питання щодо організації кабінетів щеплень будуть вирішені. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.